Вітаю. Сьогодні середа, 7 травня. Чим жила Вінниця впродовж доби? Дивіться прямо зараз. Вінничан лякали сепаратистами. Оборонці міста побільшало. Аграріям скасують пільги. Вінниця зазнала інформаційної атаки. Впродовж дня містом активно поширювались провокативні чутки про розгул сепаратистів. Говорили і про захват дитячих садочків, шкіл, про бійку з постраждалими. Аби зрозуміти, що відбувається, люди обривали телефони відділу оперативного реагування цілодобова варта. Що ж насправді відбувалося у Вінниці і що спричинило таку паніку, з'ясовував Вадим Потатуєв. Заспокойтесь і передавайте, хто поруч з вами по сусідству проживає, що це неправдива інформація. Ці слова диспетчери цілодобової варти сьогодні промовляли чи не щохвилини. Городяни засипали службу дзвінками, мовляв, подейкують, що місто заполонили сепаратисти, нібито захоплюють школи, садочки та вокзали. Ніяких на сьогоднішній день у нас таких нестандартних ситуацій немає в нас в місті, але люди є стурбовані, тому що вносять таку дезінформацію. Чи не більше пліток зібрали за сьогодні таксисти на залізничному вокзалі? Вся інформація з міста концентрується у нас на вокзалі. Значить, з бухонників наступали, гостеві захватювали, мінували міськвиконком, південний Буг охточили, тому що там були заручники, там і все таке. Тобі ж нічого такого в місті не існує, немає. Серед найнеймовірніших історій – на шпилі вокзалу розвивається російський триколор, а на площі перед ним сепаратисти б'ють перехожих. В достовірності інформації переконував жіночий голос телефонної трубки. Виявилось черговий фейк. Державний прапор як висів на будівлі вокзалу, так він і висить. Майорик, сподіваємось, надалі буде так само майоріти. Ніяких не було ні стрільби, ні будь-яких порушень громадського порядку сьогодні не було на залізничному вокзалі. Червоними за сьогодні стали телефони в департаменті освіти. Батьки хвилювались, чи правда, що в місті масово закривають школи та садочки, а дітей відправляють додому. Ніяких захоплень ні закладів освіти, дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх немає. Телефонують багато батьків, питають, чи закрита школа, чи захоплена школа. Ніяких дій відносно школи ні з чийого боку проведено не було. Школа працює в звичайному режимі. За добу міліція перевірила більше півсотні заяв вінничан щодо можливих випадків провокації, але жодного підтвердження, що в Вінниці перебувають сотні диверсантів, не знайшли. Якийсь палаточний лагер, якісь люди незрозумілі, якісь незрозумілі автомобілі, десь хтось поселився, в готель прибули люди, в кафе в такому кілька чоловік цікавляться, як придбати велику кількість продуктів. Хтось зайшов у мисливський магазин, цікавиться спорядженням. Слава Богу, вона не підтвердилася. А поки над містом вирувала хмара дезінформації, його вулицями спокійно гуляли люди, сиділи у парках і розважались. Приводів для неспокою у них не було, адже новини в інтернеті не читали. Правоохоронці та представники влади закликають городян фільтрувати інформацію, а медійників не спокушатись на сумнівні сенсації. Телеканал «Віта». Присягу на вірність державі сьогодні склали 26 чоловіків батальйону патрульної служби особливого призначення «Вінниця». Це перший випуск спецзагону. Загалом він налічуватиме 200 чоловік. Кожен з них пройшов п'ятиденну підготовку. Чоловіки носитимуть форму з назвою батальйону. За свою роботу отримуватимуть заробітну плату. Патрулі забезпечуватимуть правопорядок у різних куточках Вінниччини, де того вимагатиме оперативна обстановка. Я, Ткаченко Сергій Олександрович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Боронити спокій громадян в екстрених ситуаціях готові бійці спецпідрозділів. На Вінниччині їх сформовано кілька. Про це розповів головний міліціант області Олег Школьний. Бойові обстановці спецпризначенці за лічені секунди займають позиції та обороняються. Вони спільно з самообороною, громадськими формуваннями впродовж кількох днів проведуть тренування по звільненню стратегічно важливих та адміністративних будівель по всій області.
Набрав чинності закон України про часткову мобілізацію. Його затвердила Верховна Рада. На Вінниччині вона проводитиметься протягом 45 днів. У зв'язку із цим в адміністрації президента повідомили, усіх мобілізованих звільнять від сплати єдиного внеску та спростять для них процедуру погашення споживчих кредитів. Урядовці мотивували це виникненням колізії, коли призвані на захист країни люди повинні обороняти державу і в той же час платити відсотки по кредитах. Вшанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війни вже почали у Вінниці. Одним із перших це зробили вінницькі правоохоронці, влаштувавши марш-реквієм у Центральному парку. Разом з ветеранами поклали квіти до пам'ятника загиблим міліціонерам. Чому так завчасно міліція відзначила День перемоги, знає Вадим Потатуєв. У Центральному парку пролунав автоматний залп, але правоохоронців він не насторожив. Так вони вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. Урочистості до 9 травня в УМВС вирішили провести раніше, адже в саме свято співробітники стоятимуть на сторожі порядку. Біля пам'ятника загиблим міліціонерам зібралось півсотні ветеранів, їхніх колишніх колег. Всі розуміють, що 9 числа ми будемо на охороні громадського порядку і вшанувати пам'ять тих людей, які дійсно віддали життя за незалежність нашої батьківщини, все-таки прийняли рішення сьогодні, 6 числа. Окрім цього, все за програмою – і польова кухня з кашею, і символічні солдатські 100 грамів. Зустрічаючи іще одну весну перемоги, її герої згадували не лише жахіття війни. Сьогодні, 69 років тому, я була в Берліні. І за нами ходив слон, ми йому дали цукор. А він ходив за нами. Спогади колишніх солдатів чули і їхні правнуки. Міліціонери привезли ветеранів до підшефного дитячого табору, аби вони поспілкувались із тими, для кого і відстояли свободу. Вадим Потутуєв, телеканал «Віта». Аграрії в Україні, зокрема експортерів зерна, в цьому році, ймовірно, позбавлять пільг при сплаті податку на додану вартість. Це може статися вже восени. Принаймні, з такою ініціативою до уряду країни хочуть звернутися Міжнародний валютний фонд. З його оцінкою, це дозволить акумулювати в бюджеті до 0,3% ВВП. Натомість аграрії виступають проти реформування процесу оподаткування. За їхніми підрахунками, якщо Кабмін погодиться на скасування податкових пільг для сільгоспвиробників, вони втратять 19 мільярдів гривень. Між тим, фінансисти впродовж усього року, починаючи з травня, аналізуватимуть стан економіки України. Якщо вони і рекомендуватимуть проведення податкових змін, то не раніше вересня. Як запобігти, врятувати, допомогти? Цьому студентів транспортного коледжу навчали досвідчені надзвичайники. Влаштували практичні заняття з водолазної справи. Показали обладнання і як правильно занурюватись в воду під час порятунку людей. Водолазна справа – обов'язковий предмет у навчальному плані майбутніх пожежників. Яка зі стихій – вогонь чи вода – підкорюється їм швидше, дізнавалась наша Оксана Світенко. Вода не пробачає помилок. У цьому переконані рятівники-водолази. Їхня професія довела це неодноразово. Зізнаються, робота не з легких, тож перш за все її потрібно любити. Коли подобається, то вже, скажімо, трудності роботи вже уходять на другий план. Тому, як би, да, можна сказати, що навіть фанатики це все роблять. Життя, вона тільки дається раз, і второго вже шансу не буде. А в нашому випадку ми даємо хоч можливість другого шансу. Сьогоднішнє занурення показове для юнаків, що вирішили присвятити життя порятунку інших. Першим ділом в воді ще раз йде перевірка на герметичність. Для того, щоб перевірити герметичність снаряження. Хто стоїть у нас наверху, то є командир спуску, він подав сигнал, що все нормально. Один раз дернув. Він піднявся, сигналом показав, що все нормально. Після цього він може продовжувати спуск. І непосередньо водолаз вже погружається, виконує поставлену задачу. Може бути либо пошук, либо обслідування. Водолазна справа для студентів транспортного коледжу – обов'язковий предмет. Хоч і навчаються вони на пожежників. В навчальному плані на нього відвели 4 заняття. Пожежний рятувальник повинен бути широким фахівцем. Не тільки знати, як ліквідовувати пожежі, а й надзвичайні ситуації. Рятувальник на воді, аварії на хімічно-безпечних об'єктах. Різні сьогодні є аварії. Студенти і самі не проти додаткових знань. Їм цікаво все, а надто випробувати водолазне спорядження хоча б на суші. Десь кілограм 20, важке, вухо давить, так нормально.
Щоправда, водяна екзотика приваблює не всіх майбутніх вогнеборців. Мабуть, все залежить від стихії, яка більш притаманна людині. Ну, мені притаманна більше вогняна стихія. Воно майже одне й те саме, що там потрібно рятувати людей, що тут. Ну, тут, напевно, менше викликів іде. Не знаю, змінив би, напевно. Водолази кажуть, у їхній справі теорії замало. Тут найважливіше – практика. Хоча і вона не допомагає протистояти людській безвідповідальності. Лише за останній тиждень на воді в області загинуло двоє людей. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Це ще не все. У другій частині випуску ми розкажемо. Децентралізація влади, права і обов'язки. Нерухомість не в тренді. Податкова й митниця під контролем. Про децентралізацію влади зняли мультфільм. Анімаційний серіал під назвою «Час робити великі зміни» складається з трьох частин. Відзняли їх на замовлення Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ, яке очолює Володимир Гройсман. В роликах йдеться про те, як змінити модель управління державою, аби вона була ефективною. Рецепт, на думку авторів, у розподіленні повноважень, ресурсів та відповідальності між трьома рівнями влади. Під контроль громаді віддадуть дошкільну і середню освіти, первинну ланку медицини, міліцію, комунальну та соціальну сфери. Район управлятиме спеціальними освітніми закладами і медичними стаціонарами загального профілю. Обласним службовцям планують залишити профтехосвіту, спеціалізовані медцентри, планування розвитку регіону, в тому числі і дорожнього господарства. Процес децентралізації влади триватиме до кінця 2016-го. Основні його принципи урядовці винесуть на загальне обговорення, а перші проекти законів обіцяють подати до парламенту вже до кінця тижня. Ринок нерухомості завис через політичну ситуацію в країні. Люди вирішили дочекатися кращих часів із купівлею та продажем квартир. На це наважуються лише в крайніх випадках. Водночас експерти відзначають деякі пожвавлення на первинному ринку. Люди вкладають заощадження в будівництво висоток. Чому? Розбиралась Лариса Бондар. Ринок нерухомості переживає найважчий період в історії незалежної України. Продажі на вторинному ринку впали до мінімальних. В агентствах нерухомості переконані, людей налякали коливання курсу долару, та найбільшого удару бізнесу нанесла політична нестабільність в країні. От восток України зашевелився, і ринок опять остановився. Причому остановився чуть ли не на нульову точку. Сьогодні продавати чи купувати майно люди наважуються тільки в екстрених випадках, говорять ріелтори. Здебільшого шукають недороге та невелике за розміром житло. А от лідер продажів весни минулого року – трикімнатні квартири – нині не у тренді. Ринок настільки впав, що, звичайно, та кількість агентств нерухомості, та кількість там приватних посередників, тобто суб'єктів ринку нерухомості, вона не відповідає тому обсягу ринку. Тому, звичайно, що в ріелторському середовищі теж, мабуть, назрівають великі зміни. Знецінення національної валюти найбільше вдарило по вторинному ринку нерухомості. На ньому переважна більшість розрахунків в доларах. Враховуючи його курс, ціна на квартири міняється. На сьогодні відбулася ситуація, що гринова ціна значно виросла, суттєво виросла, а доларова ціна на об'єкти нерухомості на вторинному ринку вона знизилась. А на даний момент ми спостерігаємо зниження, якщо брати загалом по ринку, то в межах 10-15% є зниження. Ріелтори кажуть, єдина сфера нерухомості, де є рух – це нове будівництво. Великі компанії, що мають стабільну репутацію, майже не постраждали. Люди вкладають гроші у спорудження висоток. У них просто не так швидко міняється ціна на квадратний метр. Тобто то, що дешевіти вона не буде в випадку, якщо ринок обвалиться, наприклад, це точно. Але тот об'єм денежних средств, які люди за останні 3 місяці забрали на руки, да, тобто ми всі відслежуємо, всі дивимося ці банківські зводки, можна з впевненістю сказати, що люди їх віднесли в первинну недвіжимость. Спеціалісти переконані, люди очікують стабілізації політичної ситуації. І якщо після виборів все нормалізується, ринок нерухомості оживе. Він – лакмусовий папірець економічного стану країни. Поки щось будується і люди готові вкладати гроші в житло, можна не хвилюватися. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».
Міжнародний валютний фонд бере під контроль наповнення всіх бюджетів в Україні. Як головний її кредитор, він прагне отримувати щомісячні звіти і не пізніше 25-го числа. Рапортувати перед МВФ будуть безпосередньо податкова та митна служби України. Вони надаватимуть дані про те, скільки доходів отримали. Ба більше, раз на квартал ці структури інформуватимуть про обсяг та тривалість наданих пільг. Фонд розраховує, що в цьому році дохідна частина держбюджету збільшиться, незважаючи на зростання витрат. Щоправда, відбудеться це лише за умови проведення реформ в країні. Нагадаємо, на початку травня Рада директорів МВФ погодилась кредитувати економіку України в обсязі 17 мільярдів доларів. Більше трьох вже отримали. З нагоди Дня перемоги 8 травня вінничан, ветеранів Великої вітчизняної війни, безкоштовно обслуговують в перукарнях міста. Їхні назви та адреси можна дізнатися із оголошення в програмі «Тір», яка виходить на нашому телеканалі. Ну, а якою буде погода завтра, ви дізнаєтесь прямо зараз. Я ж прощаюся з вами, втім, не перемикайте. Одразу після новин о 19.30 дивіться інтерв'ю із заступником міського голови Володимиром Слишинським. Мова піде про сьогоднішню ситуацію у Вінниці, зокрема щодо провокативних чуток, що поширювалися містом. Не пропустіть. За прогнозами вінницьких синоптиків, 8 травня у Вінниці вночі та вдень очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 5-10 градусів вище нуля. День 17-22 з позначкою плюс.